І мученик Теодор Ромжа був ще тут, як кажуть, як би казати, перед своєю мученичською смертю благословив той народ на ті великі події. Крім того, з нашого села є виходить вже покійний єпископ Михайло Дудик, який два рази або навіть три рази був тую нашої церкві і сподобив його Господь святкувати 350-річчя унії, якої святкувалося біля собору на той музеєві. Ну і багато інших подій зв'язано з нашим селом. Тому ми надзвичайно вдячні за те, що ви принесли своє архієрейське благословення на ту, на то наше невеличке село, але надзвичайно казати, пов'язано з історією, бо навіть маємо тут табличку, що був такий надзвичайно знаний діякон або півце учитель Скляревський, що десь понад 40 книг написав і на даний час пише історію, обновлює, вишукує документи, така, казати, одарка Довгош, який батько був виходець із Невицького, але вона вже дуже багато літератури знайшла, що він, як казати, обновив або заснував прекрасний спів, який є у нашої Мукачівської єпархії. Ну і багато інших подій зв'язано з тим селом, тому ми дуже вдячні за те, що ви принесли своє архієрейське благословення, за те, що разом з нами в той самий день, не день-два пізніше, не день-два скоріше, а іменно в той день, коли 20 років тому назад ми тут, коло нашого Христа, оприділилися, що як наші батьки, так і ми продовжимо ту традицію нашої церкви і будемо в тій Мукачівській єпархії, яка надзвичайно багато духовності зробила для людей, що населяють нашу область. Дай Боже вам здоров'я, щастя, аби ті труди, які ви прикладуєте на те, щоб люди знаходили свою стежку до Небесного Отця, аби була завжди благословена, аби вас кріпив у мірі здоров'я і подержав на многая і благая літа.